Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Я не беру участь у панельних дискусіях. Сказав, що мені батько колись заборонив ходити на панель, і я виконую його волю. Ну ви ж савок. Да, ну я ж подивив. Я у прямому ефірі дуже незручний, бо я можу щось пизнути таке. Хто ці люди, з якими ви працюєте? На кого ви звертаєте увагу? Як вони обираються? Я звертаю увагу на проблему. Я не з людьми працюю. Я з проблемами працюю. Я навіть взагалі, не про партію, я про там фарцювання. Мене вигнали з поступово з піонерів, потім з комсомольців. Я вигнанець. Мене ну так, ви дисидент. А потім з синагоги мене вигнали. Я вас не впізнаю. Не впізнаєте? Mm-hmm. Чому? Ви дуже сильно змінилися. Там же люди. Там люди. І хто ми такі, щоб відмовлятися від своїх земель? Ті, хто сіють чвари, я згадав це слово, ті, хто сіють чвари, вони у останньому колі пекла. А от ті, хто нерішучі, хто нічого в своєму житті не зробив, їх навіть в пекло не пустили. Вони у передпокої пекла. Це початок? Так. Я теж можу покласти свою шпаргалочку на коліна. Можете. Вам треба якийсь столик? Ми можемо столик поставити, ні? Ну, давайте, тому що у мене телевізор, у вас телевізор на колінах, нормально. А я вас бачу у телевізорі. Гарік, я спочатку думала поговорити про те, що вас турбує, от саме сьогодні. Тому що ми ж з вами не бачилися вже 2 роки війни, бачилися в ковідні часи. Ми тоді не побачилися. Востаннє. Ковід. Ми тоді розмовляли телефоном. Ти по телефону, так. Да. Ви пам'ятаєте цей випадок? Я пам'ятаю. Це Родікови, яких пішли батьки у ковід, і вони стали це сімейний дом, дитячий дом сімейного типу. Він якось скорочується, я не пам'ятаю. І старші стали батьками молодшим. У них стало 9 дітей, вони народили вже свою дитину. А, в них вже, да, є в них вже своя дитиночка, їй вже майже рік. Я їми переймаюсь, я за ними, ну як це сказати, не супроводжую. Тобто ви опікуєте? Щось закриваю, якісь потреби закриваю, допомагаю їм, десь порадую, десь чимось необхідним. І зараз в них така проблема, от допоможіть розголосом цю проблему вирішити. Вони живуть в будинку, їм його надала громада. Та, але він їм не належить. А вони такі люди, ну, вони відповідають за 9 дітей, і їм потрібен спокій. А спокій дасть право власності на цей будинок. Всі за, але ми не можемо пробити. Губернатор допомагає, Мінсоц допомагає, депутати допомагають. Але ми не можемо пробити цю бюрократичну машину. А на кому, на чому застопорилося все? Ні на кому. Немає законодавчої бази. Хтось має взяти на себе рішучість підписати цей документ, але це буде порушення закону. Угу. Я не знаю, як. Складні часи, треба йти на порушення в тому числі. Треба йти на... Я вважаю, що треба йти на порушення. І коли людина йде на посаду, йде бути чиновником, вона має усвідомити, що вона вже стає клієнтом прокуратури. Але якщо вона спирається на правду, якщо вона робить тільки добре, їй має бути це порушення. Треба знайти такого, подумати. Принаймні, я знаю одного такого. І ви його знаєте. Так? Хто це? Та Зеленський. Зеленський? Зеленський може. Зеленський може. Я попросив втрутитися помічників Зеленської Олени. Угу. Ми всі намагаємось, всі спробуємо.
Я підключуся. Дякую вам. В якому вони моральному стані? Вони в чудовому, вони працюють, вони батьки 9 дітей. В них є вже своя дитина, багато братів, багато сестер. І вони урівноважені. Вони... Я пам'ятаю, що тоді було зовсім погано, коли тоді, я попросив вас зняти їх з ефіру. І ви... Ми хотіли запросити цю родину. Так, ви не хотіли, ви запросили зняти з ефіру. І я вам пояснив, я вам скажу, що я не знаю журналістів, які б на це пішли скасувати ефір. Але дякую вам, що ви пішли. І... Ну, це ж не про хайп, це про людяність. Це не про хайп було. Ми хотіли показати, що навколо цієї родини згуртувалася країна. Але вони були не готові. Вони були, тільки поховали батьків, і вони були не готові. Сьогодні вони вже... А потім ще одна втрата в них була, так? Вони потім ще втратили брата. Втрата, так. Да. І сьогодні вони вже можуть піти на ефір. А тоді вони були не готові. До них росіяни не дійшли? До того будинку, де ні, вони не дійшли. О, клас. Ні, не дійшли. Ну, уявляєте, так? Да. Родина приїхала зі сходу, були, та сюди. Тут у них така втрата під час ковіду. І ще їм не вистачало от оцієї війни. Ну, таке. У мене ж два громадянства. У мене громадянство України і громадянство Ізраїлю. Угу. Да. І всюди війна. І всюди війна. Да. Ну, у вас теж, та. З вас хоч книжку пиши, звісно. Я пишу. Про це? Ну, я ж пишу книжки. Так. Я потім повернемось книжок. Ви, якщо про громадянство, та, я можу трошки від цього плану? Ми можемо трошечки скакати у будь-якому. Хорошо. Якщо про громадянство, то я давно знала, що у вас було російське громадянство. І ви було... з нього вийшли в 13-му році. Ні. А як? Я почав виходити в 13-му році. Ага. Ця процедура, вона не просто складна, а вона майже непроходима. І в мене це взяло 4 роки. 4 роки я виходив з російського громадянства і після цього отримав українське. Тобто в 17-му році ви вже не були громадянином України? В 17-му я не був громадянином Російської Федерації. Російської Федерації, а в 18-му я отримав громадянство України. Угу. Указом президента? Як це робиться? Я не пам'ятаю. Не пам'ятаєте? Я не пам'ятаю, хто підписує указ. Ну, мені здається, що громадянство надають указом президента. Але щось в мене великі сумніви, що він власноруч підписує кожний указ. Ну, не так багато людей отримують громадянство, Гарік, я вам скажу. Багато. Багато. Ну, зараз коли це взагалі ми вважаємо, що їх мало. А коли я стикнувся з цим, і коли я стикнувся з цією проблемою, як виходити з російського громадянства, багато. Ну, так. Багато. Може, ви вважаєте, що це мало, а ну, так. Це а тисячі. Я давно помічаю за вами, тому що я стежу за вашими інтерв'ю, та, що ви мало коли помиляєтеся, і я це списую на рахунок вашої єврейської інтуїції. Угу. Щодо громадянства, із якого ви почали вихід в 13-му році, це теж була інтуїція, це було відчуття, чи це якийсь такий дуже свідомий крок? Ні, там не було жодної інтуїції, там був холодний розрахунок. Там був холодний розрахунок. Я з 14-го року, коли почалася війна, захотів вийти з російського громадянства. Воно мені не муляло. Воно є і є. Паспорт я не подовжував дію. Паспорта в мене не було, до речі, російського. Угу. І це дуже ускладнює вихід з громадянства. Але я пройшов цей путь, цей шлях. Так, а в чому розрахунок? Я не хотів бути громадянином після Криму. Я не хотів бути громадянином Росії. Я почав це у 13-му році. Угу. Зараз ми торкнемось, як кого ви мене сюди запросили. Як блогера, як бізнесмена. Я сьогодні вважаю, що я на перше місце вивів письменника. Письменник примусив заткнутися бізнесмена.
І письменник... Письменник, меценат, блогер, бізнесмен. У мене в такому порядку. Письменник, так? Правильно, письменник. А хто розставив у такому порядку? Я. І письменник має говорити якісь речі, які не сприятливі суспільству. Перше, що я сказав, що це війна назавжди. І був непочутий. Друг... Так, якщо таке назавжди? Назавжди – це, що ми маємо готуватися, коли завершиться війна. Я вірю, я оптиміст, що вона завершиться перемогою. Угу. Ми маємо готуватися до наступної війни. Маємо ретельно готуватися, маємо… З росіянами. Бо Росія ж – це не Путін. Росія ж не Путін. Ну, помре Путін. Ну, да. Дай Боже. Але я ж атеїст. Але дай Боже. Я вважаю, що нічого не зміниться, бо в нього сьогодні підтримка, рахують спеціалісти, десь 80+ відсотків. 80+ відсотків. Тож ми маємо готуватися, ми маємо готувати, у нас є... Ми сьогодні... Ми стрибаємо з тими на те. Ми сьогодні мали би вже готувати спеціалістів з військових спеціальностей. Ми сьогодні мали би їм надати стипендії. Так, у воєнний час ми мали витрачати гроші на стипендії тим, хто навчається на воєнні спеціальності. У нас дуже сильна наукова база. У нас є... Ні-ні-ні, не хитайте головою. В нас є КБ Антонова, в нас є НАУ, в нас є КПІ. І ми могли б розробляти ці БПЛА у себе. Це не дуже складне виробництво. І ми мали б його розмістити у Києві, бо він максимально захищений. І ми мали б його розмістити під, у підземному Києві. У нас досить підвалів. Ми мали б це зробити, але ми це не зробили. Ми не перевели на військові рейки індустрію нашу. Вони б мали працювати 3 зміни. Це те, що на поверхні. Це те, що не зробила влада, але багато чого вона зробила. Ну, ви не з тих, що все пропало? Ні, я взагалі оптиміст. Я вважаю, що ми маємо сьогодні ситуацію, і ми маємо стартувати з цієї ситуації, яка сьогодні. Вона патова? Ні, взагалі ні. Бо Зеленський не поборов корупцію і не перевів промисловість на воєнні рейки. Але він підняв світ. І це дуже багато. Коли ми збираємо гроші, ми молодці, волонтери молодці. До речі, я попросив у одному телеграм-каналі, провели опитування, щоб оцінили по 5-бальній шкалі, хто молодці, хто не молодці. Народ, люди, 5. ЗСУ – 5, тверда. Ніхто слова не сказав корявого про ЗСУ. Ніхто не сказав, ну взагалі ніхто. Ні про керівництво ЗСУ, ні про, ну, про військових, може в нас говорити одна людина погано. Владу оцінили на між 2 та 3. І я вважаю, що це оце різниця, оці 2-3 бали дали за міжнародну діяльність, за те, що змогли підняти світ на боротьбу з Путіним. До речі, я подумав, історія ж якось назве нашу війну. Її не можуть назвати повномасштабно. А як? Ну, це не... З літературної точки зору, це не чіпляюче слово.
Я вважаю, що її можуть назвати Великою війною, бо це війна ж не між Росією та Україною, не між Путіним та українським урядом, українською армією. Це світоглядна війна. Це ти на боці добра чи ти на боці зла. Якщо ти мовчиш сьогодні, це стосовно країн, стосовно людей, стосовно будь-кого. Якщо ти мовчиш, ти теж на стороні зла. І я вважаю, що той, хто промовчав, він ворог. Я вас не впізнаю. Не впізнаєте? Mm-mm. Чому? Ви дуже сильно змінилися. Я ніколи не думала, що ви взагалі коментуватимете коли-небудь оцей бік нашого життя. Ну, і що ви будете добирати такі слова. Ну, я ж фрік. Наговорюєте ви на себе. Це, що? Я знаю, ні, це ні. Маска така для беззахисного. Це не маска, це мій стан душі. Я фрік, я реально фрік. В усіх інтерв'ю я це чую. Да. Я, коли єврей говорить про те, що я фрік, я клоун, я ще комік, я не довіряю таким. Я знаю, що за цим криється людина, яка намагається приховати свою справжню силу, справжній інтелект і справжню інтуїцію. Да. А в євреї це завжди все разом, і воно працює. Ви мені скажіть, а ви чому не в... Я вас перерву. Давай. Моя ж задача не щось посіяти. Є таке питання сьогодні, дуже актуальне, чи нам іти на перемовини з Росією і відмовлятися від областей, які вони захопили, які думаєте? Під окупацією. Чи воювати до останнього, до кордонів 91-го року? Це ще реально? Що? Це ще реально? Кордони 91-го року? Так, я вважаю, що реально. Це мета. Але я не маю сказати, я позбавив себе права висловлювати думку стосовно цього питання. Я вважаю, що це питання можуть коментувати лише на першому місці родини військових, бо в них їх думка дуже важлива. На другому місці самі військові, саме в такому порядку. На третьому військове керівництво і на четвертому політичне керівництво. А не якісь всраті блогери, де кожен має свою всрату думку і тикає її наліво та направо. Угу. Ліворуч та праворуч. Абсолютно точно. Тоді в мене питання, чому ви не в Мукачівському котлі або не в Монакському? Мукачівський котіл. Я зрозумів. Я не дивлюсь. Я знаю, я дивлюсь всі ютуби, які великі. Мені інколи приносять тікток. Я знаю, що таке Мукачівський котел та Монакський. Та чого ви не там? Сьогодні в Україні справжнє життя. Війна, вона велика руйнівниця. Вона перемалює покоління, судьби людей, але вона і створює. Вона створює сенси. Я вважаю, що війна – це надвеликий шанс для України, якого не було до її початку. Але війна і створює. Вона створює сенси, вона створює сенси для життя. І сьогодні було інтерв'ю, не пам'ятаю кого з ким. Ні, я пам'ятаю кого з ким. Гордона з Комаровським. Нещодавно. Так. Да. І там мені тікток приніс. І там вони обговорюють, чи їм жалко, чи вони жаліють Зеленського, чи ні. Угу. Бля, ну камон, він сьогодні ньюсмейкер світу. Людина на сам... Це вершина кар'єри. Він проживає дуже цікаве життя. Він один з, може, трьох ньюсмейкерів світу.
не знаю, перше, друге, третє, не має значення. А хто ми такі, щоб його жаліти? Або судити. Або судити. Хто? Я взагалі вважаю, що судити буде не наше покоління і не наступне покоління. Судити буде підручник з історії якогось там 2060 року. Ну, ця розмова. Її як розглядати? Це заздрість, ревність? Заздрість, ревність з мого боку? Ні, з їхнього боку, до Зеленського. А, я не розглядаюсь. Чи ні? Вони роблять свою роботу. Вони роблять інтерв'ю, яке мають переглянути найбільша кількість людей. Все. Ну, мені шкода. Тому що люди, які переглядають, вони ж не знають про цю мету. Так от, вони ж це сприймають на віру, вони за чисту монету це сприймають. Для звичайних людей, ті, які говорять десь там в кадрі, під камери, це ж лідери там громадської думки, народної довіри, чи ще щось таке, розумієте? Ну, і це отак от закручує людей в такий коловорот неприємний, знаєте, таких роздумів, такого самориття, самокопання. І в результаті оця завжди безнадія, завжди зрада, завжди там треба потім миритися, потім треба здаватися, потім 18 рік, як я кажу, минулого століття, потім знову Українська Республіка розпадається, потім ми знову з Росії, потім знову Голодомор, потім знову війна. І, ну, і да, у нас ми так можемо нарізати 3-5 кол. Тому я не... Моя задача, моє завдання як письменника не дати рецепт якийсь, а замислитись, показати один бік, інший бік. І висвітлити те, що не на поверхні. А його багато, того, що не на поверхні. Бо відмова від областей, там наводить Комаровський такий приклад, що ми маємо відмовитися від руки, щоб зберегти життя, тіло. Ампутація? Ну, якої нахай руки? Ну, що... Там же люди. Там люди. І хто ми такі, щоб відмовлятися від своїх земель? До речі, мені закидають, що я написав, що Крим – це Росія. Вони ж не бачать, що я написав, Крим – це Росія, вашими молитвами, без жодного пострілу. І його можливо повернути тільки у воєнний шляхом. Це ж ніхто не бачить. Вони виривають шматочок. Ну, це була технологія, вона була спрямована проти вас, як особистості, як лідера, знову ж таки, громадської думки, і коли після коми не помічається те, що людина пише. Свідомо не помічається. Тому в мене є, я не знаю, чи їх 10 чи 20 таких послідувачів, як були Лєвій Матвій у Ісуса, але Лєвій Матвій був за Ісуса, а вони проти мене. Вони перепощують те, що я написав у 10-му році, у 11-му році. Вони дуже їх зжирають ревнощі, що я вважаю себе українцем. Вони не готові брати мене у майбутнє. Вони відміняють, є культура відміни. Хтось здається. Наприклад, мене позвав Латекс Фауна. Ага. Вони... Я перепрошую, а хто це? Що? Хто це? Є така група в Україні Latex Fauna. Угу. Нормальна група, нормальна група і група. Вона зараз зняла кліп з Кунілінгусом. Угу. Все порвало. А, от, я знаю. Да, мені показували. Угу. Вони зняли кліп з Кунілінгусом, я позиціоную себе як кунімен. Вони мене позвали на ефір, щоб позвали на свою вечірку закриту, щоб я провів майстер-клас з Кунілінгуса. Бо я їм сказав, що вони неправильно лижуть. Вони лижуть з схода на захід, а треба з півночі на південь і обратно. Але їм хтось написав, кого ви звете Гаріка, це ватник русофіл. Я русофіл. Ні. А, ви я русофіл, і це вам вміняється? Я русофіл, я ватник, ага. Я педофіл, я там, ну, все, що можна. Угу. Таке.
А, сексіст? Я, до речі, сексіст. Хочете про це поговорити? Ні, я не хочу. Я чула це інтерв'ю. Ви такий сексист, як я, да, маю присідське. Я сексист навпаки. В мене одні дівчата. Знаю, так от вони мене позвали, а потім їм написали, кого ви звете, і вони скасували, сказали, не приходь. І виявилось, що вони не кунілінгус роблять тільки патріоти, правильно? Вони не, виявилось не конімени, а звичайні слабкі пиздики. Так. Вибачте. Ясно. Хорошо. Залік. Раунд. В мене там ще ніколи не було такого відвертого інтерв'ю, але я все-таки, знаєте, я хочу повернутися до того, що я знаю, що ви можете повставляти шпильки. Угу. І те, що ви любите повставляти всім своїм, там, тим, хто вас десь зачепив, і ви це зробите абсолютно філігранно, немає абсолютно сумнівів. Я хочу повернутися до того моменту, до вашого громадянства, з того, що ми почали, із війни. І коли я спитала вас про Мукачівський котел і про те, що ви все-таки в Києві, для мене, а й для багатьох людей, яким ви колись з'являлися в інтерв'ю, це, напевно, буде здивування, тому що ви проживаєте зі своєю країною цей період, ці темні часи. І знаєте, до чого повернуся? До того, що ви жили в Російській Федерації, ви жили в Москві, чи... З початком Великої війни хто-небудь з тих, хто там був у вас в партнерах, а ви працювали з Альфа-груп, наприклад, та? Ну, чи... це було дуже давненько, да. У 90-х. Чи хто-небудь зателефонував, чи хто-небудь сказав, що співчуваю, чи мені прикро, чи як ти? Мені не просто телефонують, а мені телефонують, якби війна ж могла, так могла статися доля, що війна могла застати мене у Росії. Бо я жив у Росії до 93-го. Я мог залишитися у Росії. І я не знаю, я б, скоріш за все, не знайшов би в собі сили виступити відверто проти Путіна. Мені приємно думати, що я би поїхав з Росії. Але я не можу це сказати 100%. Бо я б там жив, в мене там був центр інтересів. Мої близькі більшою мірою поїхали з Росії і микаються світом. Микаються. Знаходять собі місце. Мені не просто телефонують, а мені телефонують багато хто. І каже, реквізити не змінилися, і надсилають гроші на життєлюб. Та ну. Багато хто. Я вам потім розкажу про життєлюб, що він зробив. Ну, це відомі імена, це багаті люди. Відомі імена, але вони тихенечко це роблять, бо відкрито це зробити в Росії не можна. Мене ніхто не обмежує, щоб ці гроші не пішли на військові цілі. Але вони обмежують мене тим, що вони не, мають не знати, куди йдуть гроші. Ви не ведете таких відвертих розмов з ними по телефону? Я не можу вести відверті розмови по телефону, бо ви їх можуть записати і потім їм пред'явити. Ви ніде не зустрічаєтеся з цими людьми, ви не виїжджаєте за межі України? Я виїжджав за межі України з лютого минулого року тричі і всі три рази на тенісний турнір. В мене є тенісістка, якою я опікуюсь з її 11 років. Вона сьогодні 27-ма у світі, Ангеліна Калініна. Вона була на останньому матчі збірної України першим номером. І я їздив два рази на Уімблдон і один раз на US Open. Це така форма опікунства, так? Стипендії? Я вже, ні, я вже давно, я допомагав їй. Ага. Я оплачував весь її шлях. Угу. Зараз вона вже повертає мені гроші. Угу. Але ми дуже близькі ментально, і ми розмовляємо раз на два дні обов'язково. З приводу дітей, ви говорите про те, що ваші ж діти не виїжджали за кордон, правильно? Мій син виїхав на початку війни. В нього ніколи не було українського громадянства.
Він перший день війни, перші 2-3 дні, uh-huh. він пішов до ТРО записуватися. Його відправили, бо в нього російське громадянство, російське та ізраїльське. І він поїхав здавати це громадянство. Це пиздець, яка процедура. В мене вона зайняла без війни. Він в Росію поїхав здавати громадянство? Та ні, як у Росію. В Росію йому, в нього паспорту немає російського вже років 15. Ми ніхто не подовжував цей паспорт. І для того, щоб лишитися сьогодні російського громадянства, йому потрібно за законом російським на один день заїхати в Росію, стати на облік. Отримати паспорт, і тоді можна подавати заяву. Але ж він стане на облік, отримує паспорт, і йому повісточку і на фронт за Росію воювати. Угу. Ну, та, ми такі ризики сприйняти не можемо, хоча там казали, що нам гарантують за гроші все. Ні, ми такого не можемо. Він, ми вирішили, що він... Ну, це навіть а в будь-якому російському посольстві іншої країни не можна відмовитися? Не приймають. І зараз ми знайшли шлях, але це зайняло майже 2 роки. Він і ми, я думаю, що ще 3-4 місяці ми пройдемо цей шлях. Він допомагає своїм друзям, які в Україні, допомагає армії, допомагає жизнелюбу, життєлюбу. Але оце отак. Ну, я так розумію, що це теж те, що бентежить вас як батька, і це те, що викликає, очевидно, питання у суспільства. Та? І, ну, суспільство, і ви достатньо суспільство нервово мені на це робите. Мені... Ой, а сина ж я люблю, ми найблизькі люди, найближчі. І це його тригерить, мене тригерить. А донька моя, ну, вона поїхала до, я всіх дівчат відправив до Європи. У квітні вони повернулися, а донька була вагітня. І вона народжувала вже тут, і діти її тут, всі троє, і вона тут. І, а дружина взагалі сказала, що я не бігалася, я бігла від Чорнобиля. З Києва, потім з Москви від бандитів, потім з Ізраїля до родини в Київ. І зараз я в Києві, я набігалася, найже я буду вдома, хай як буде, так буде. Життєлюб. Життєлюб. Життєлюб ми вирішили спочатку, з перших днів війни, ми зібралися з стіною і вирішили, що для нас основне, головне, не зашкваритися. Тіна — це ваша партнерка. Це не Тіна Карат. Да. Не п'є для глядачів. Ні, не Тіна Карат, так. Да. Тіна Михайловська. Що нас, для нас головне — не зашкваритися. Що ми краще не когось не спасемо, але ми не зашкваримося, бо це фонд, і ми не маємо змоги... Що таке зашкваритися, по-вашому? Зашкваритися — це взяти участь у чомусь, що потім виявиться таким, що ми саме не сприймаємо. Тобто, коли нам стане соромно перед собою. Uh-huh. Ми відмовлялися від якихось грошей. Ми відмовлялися від якихось ініціатив. Але ми провели фонд цією вузькою стежкою. До нього немає жодних нарікань. Він став, я думаю, в десятки разів більше. Ми ж вже не киянами переймаємося. Uh-huh. Я вам скажу тільки 2 цифри. Лише грошими, лише цьогоріч це 120 мільйонів, лише грошима. І з лютого минулого року більше ніж 4 тисячі тонн. Ми працюємо в гарячих точках, ми працюємо зі всім. Це нам... продовольчі товари? Чи все разом? Це все. Все разом. Це і воєнні, і все. А що мені дало змогу так мультиплікувати, помножити нашу діяльність, це те, що Dream, яким я керую, спочатку від Dream і Життєлюб — це різне. Це я, але це різне. Dream вирішив, що він закриває операційні витрати Життєлюба і перераховує на зарплату всім. А з тих грошей, які ми залучуємо від фондів, від грантів, від цього, ми не беремо на операційні витрати нічого. Mm. Це йде прямою гривнею напряму. Життєлюб зараз де? В яких містах? Везе всюди. Життєлюб є всюди.
Тобто ви доїжджаєте всюди? Запоріжжя, Харків. З Харкова у нас є хаб в Харкові, і з Харкова ми роз'їжджаєтеся туди по сходу, так? Да? Угу. Зараз я їду в Запоріжжя, а туди звідти до військових. Угу. Ну, це конкретно, будемо казати так, це пайки, та це... Ні, це не пайки. Це може все, що завгодно. Я, до речі, вивчив таке слово, я не знав його до війни, елтероксин. Ліка, ліки. Елтероксин, є залежні люди, які кожного дня їм потрібен елтероксин. І інсулін і елтероксин, вони з однієї групи. Угу. І ми задовольняли потреби, цьому закривали. Вони дуже великі. Це будь-яка гуманітарка. Це і військові речі. А коли ви сказали про те, що ви відчували, що буде війна, та? Ви її прямо відчували, що вона буде такою повномасштабною з анексією кількох областей? А де я вам сказав, що я відчував, що буде війна? Я читала ваше інтерв'ю, коли ви сказали, що у зв'язку з громадянством. Це я мог, я не сказав. Всі покоління проходили через війну, і ми теж. Ви написали, що цієї війни не могло не бути. І це я вже сьогоднішній мій висновок, що всі покоління проходили через війну. Немає жодного покоління поки що, яке оминуло війна. І чому ми маємо бути виключені? У такому сенсі. До речі, мене запросили, коли ракета влучила у телецентр, мене запросили до ізраїльського центрального телебачення на прямий ефір. Тому що там Бабин Яр? Там Бабин... Але ж вони не були згодні. І я сказав, що... А я ж письменник, моя справа – знаходити образи. І я сказав, що хто би мог подумати, що моя бабуся і рідна тітка будуть вдруге вбиті у центрі Європи. І тоді я сказав, що ракета влучила у самий Бабин Яр, а так воно і було, бо ми не знаємо, де там поховані люди. Не знаємо. І мене викинули з ефіру в Ізраїль. Ізраїльтяни? Ізраїльтяни, так. Да, ми можемо це гучно казати. Ізраїльтяни мене викинули з ефіру, сказали, що це неправда. Потім вже змінилася тональність. Але перші дні були достатньо напруженими. А після 7 жовтня ви включалися в ефіри? Ні, мене не запрошували. Вас не запрошували? Да. Як ви сприйняли 7 жовтня? Я у прямому ефірі дуже незручний, бо я можу щось пизданути таке, що не для прямого ефіру. Ясно. І коли почалася війна вже вашого народу, як ви це сприйняли в Ізраїлі? Ну, взагалі-то зараз ви трошечки мене таке, є таке слово, я його видавав, в них уявлення. Коли мені вчителька сказала з української, що росіяни відрізняються від нас, бо в них уявлення, що бла-бла-бла-бла, я кажу, яке чудове слово в них уявлення. Я буду в них уявлювати всіх, а зараз ви мене. Що ви маєте на увазі мій народ? Мій народ – це український народ сьогодні. Ні. Мій народ – також ізраїльський народ. Ви правильно. Да. Ви люди двох народів. Ну, да. Але У мене ваше сприйняття таке, що ви народ ви народ на весь світ. Ні. Я жила в Бердичеві. Да. Справа в тому. Я прожила там 10 років. І єврейську культуру я впитала достатньо міцно. Через що? Тому що всі мої викладачі в музичній школі номер 1 першої, вона єдина, в студії були музичні, але в музичну школу поступити це було дуже престижно. Да, я знаю. І вона знаходилася і знаходиться зараз в фортеці Кармелітів, якщо ви знаєте, де це в Бердичеві. Да. Всі викладачі були євреями. Я Малинський, ні, я київський, а мама з Маліна.
А, то ми з вами ще й земляки, житомиряни. Так, да, житомиряни. От, то я знаю, що таке євреї, я знаю оцей ісход євреїв, як відбувався з Бердичева. Я знаю, і моя мама, яка закінчувала там педагогічний інститут, вона казала, наскільки це було культурне місто, коли євреї там були, да. Наскільки воно було охайне, воно було доглянуте, і як воно занепало, коли цей народ поїхав. Коли відбувся ісход євреїв з Бердичева. Бачите, ви не визнаєте це, але ж я фрік в усьому. Я цього... Ні, фрік – це добре, це не погано. І у євреїв є така культура, що найвища точка кар'єри єврея – це коли він похований у Ізраїлі. Це фініш, чудовий фініш вважається. І багато хто заповідає, щоб його поховали біля гори. Біля гори там дорого дуже, а взагалі в Ізраїлі. А мої батьки захотіли, я їх підтримав у цьому, бути похованими у Києві. На Бірковцях. І я їх, да, на Бірковцях. І я їх тащив з Ізраїлю, у труні не кремував, не зжигав. Дві труни, одну за іншою, майже поспіль там. Рік різниця. Я тягнув у Київ, і мені усі євреї отак от крутили біля скроні пальцем. Але вони поруч з вами зараз? Вони поруч зі мною, так. І я буду на Бертовцях, я там склеп будую. І... Ви так само там, от прямо там, де ваші батьки, так? І там буде оцей склеп, який ви хочете побудувати? Ну, там вже трошечки зайнято, і торгуватися немає з ким. На дві ділянки лівіше. Ясно. Я хотіла поговорити. Але це чудова модель, коли батьки живуть з дітьми поруч, але не разом. Ви в усьому знайдете іронію. Знаєте, Бабин Яр, ви сказали, що у вас там тітка і бабуся. Я... Коли готувалася до ефіру про Бабин Яр, я дуже болісно, і взагалі от вся команда, яка працює, наша, ми дуже болісно готувалися до цього ефіру. Тому що для нас, знаєте, він не був пересічний, і для нас було не просто так, що річниця, значить, там кількасот тисяч розстріляли, там знелюднення, перенелюднення і так далі. Для нас, ну, ми просто, знаєте, до такої степені начиталися і, очевидно, перейнялися тим, що, ну, от ми говорили з моєю колегою, з режисером Ірою, і вона каже, я не можу їхати тепер повз цей Бабин Яр. А коли ми там робили зйомку з послом Бродським, ну, таке враження, що ти ходиш, та, і під тобою, знаєте, земля прогинається, тому що ти розумієш, що ти можеш ходити по людях. По людях, які там закопані, я це знаю, прикопані. Бо я там туди їздив. Я їздив, багато писав книжку на могилі батьків, і багато писав у Бабиному Ярі. Я туди писати їжджу. Мені здається, що там, от і я, знаєте, боюся навіть сказати, тому що це така інтимна, як на мене, річ, що там чути голоси. І не тому, що там зробили інсталяцію, да, та, да, з я голосами. Знаю, я знаю, що ви кажете. Я чую голоси, і це не про інсталяцію, бо я їздив ще задовго до інсталяції писати туди. В мене ж батьки потрапили, взагалі війна, це ж великий набір випадковостей. Бо мої рідні потрапили до Бабиного Яру чудом. Чи якщо це можна назвати чудом, це зле чудо, але чудом. Бо вони мали поїхати в евакуацію, і прийшла машина за ними. Але мій батько нарвав дичок за день до того. На футбол грали вони на лівому березі. І він там нарвав дичок і приніс, і була у сестри температура 40. І він собі не міг все життя простити. Вони на день затримались, а того дня не було, бо наступного дня був Бабин Яр. І він все життя жив з цією провиною. І навіть я відчуваю цю провину, я частину
забрав від батька. Жах. Що він своїми руками вбив свою матір і рідну сестру. Просто приніс дички ці зелені. І взагалі війна – це ж набір випадковостей. Дівчина загибла у парку Шевченка. Вона могла бути 10 метрів туди-сюди. І так кожна смерть. Лікарка. Оця лікарка, яка загинула, яку поцілила ракета. Я не пам'ятаю. Вона в Охмадиті була лікаркою. В Охмадиті лікарка, точно. Да. Бачите, я вже забув. В неї лишився хлопчик. Так. Так от, коли я готувалася до того ефіру, я ходила, і основне питання, яке крутилося на язиці, було, я його боялася ставити. Але я розмовляла з євреями. І я просто приставала до них з питанням, за що вас ненавидять? Угу. За що історично вас ненавидять? Я коли послу Бродському це сказала, він сказав, а ви не боялися ставити таке? Я сказала, я боялася. Я розмовляла зі Світланою Ройс. Зустрілися з нею на педагогічній конференції, прогулювалися після неї, я кажу, Світ, дитячий психолог, я кажу, Світ, от у вас теж трагічна сторінка в роду, угу. Кажу, а ви знаєте, за що? І ви знаєте, от на Світлані, вона підняла на мене свої оці великі такі, знаєте, дитячі очі, і вона так перелякано на мене подивилася, а потім бігом опустила і сказала, я не знаю, але я знаю, що... Моя бабушка всегда говорила, что у меня я обязательно должна иметь всегда иголку при себе. Без глаза? Ні, для того, щоб шити. Де б вона не опинилася, в яких обставинах би вона б має за собою професію мати шити. Шити. Ну, так, професія. Мені батьки казали, що я ж батьки наполягали на тому, щоб я отримав професію. І я за фахом, я електрик. Не просто електрик, я закінчив технікум, закінчив інститут. Я інженер-електрик, технік-електрик. Я працював... Ну так, як батько, так? Да, я працював електриком, і в мене є... коли мені було 12 років, мене батько взяв на халтуру, і ми руками на морозі крутили проводи. Я навіть знаю, де. Так, да, напроти Бермудського трикутника. Угу, ЗАГСу. Так, да, я пам'ятаю угу. Це. І я це пам'ятаю. Ну, ваша родина не завжди була робітничою. Ви стали робітниками з 18-го року. З 18-го. А до 18-го? До 18-го року мені не все розказали, але у дідуся у Малині була фабрика. До 17-го, не до 18-го, до 17-го. Угу. У дідуся була фабрика шкіряна. Її відняли більшовики. А знаєте, що мені ще закидають, крім педофіла, ватника? Ще є совок. Що тобто, радянський? Так. Да, так я жив за радянську добу. Але ми не інтегрувалися у радянську владу взагалі. Батько сказав, що він краще вступить у Багнюку, ніж... Ну, він сказав, партію. Ніж у комуністичну партію. І він відмовився від своєї кар'єри. Він мог дорости там до замначальника будівельного управління, але він залишився бригадиром електрика, відкрутив дроти. Можливо, не є повним розумінням, що таке радянщина та, в молодих людей, тому що вони не знають, власне, що це таке. Тому що те, що ви робили, і як розвивалося ваше життя, ну, це фактично заперечення всього радянського. Мене, та? Мене я ніколи ну, до партії ми не дотеркалася. Так я навіть взагалі, не про партію, я про там, фарцування. Мене вигнали з, поступово з піонерів, потім з комсомольців, я вигнанець. Ну так, ви дисидент. А потім з синагоги мене вигнали. Ну це ви там, ви да. Преуспіли скрізь. Голову піклувальної ради, який здавав з друзями півмільйона ви доларів. Ви заперечили Христа? На рік. Ні, ми зняли кліп, подарунок кліп, де ми... Заперечили Христа. Де ви були голі, босі, ми були з голими, і майже вагітні. Тому що у вас там були такі животики сексуальні. Ну як же ж так? І за це вас вигнали з синагоги.
Ви знаєте, що таке дзеркальне захворювання? Ні. Ну, от коли ти свій без дзеркала не бачиш. Так. Ну, є така дзеркальна болезнь. Ясно. Да. Ну, і у вас у всіх практично було це захворювання там. Да. Давайте повернемось до сенсів. Давайте, так. Я дуже задоволений собою, на як я себе поводив на початку війни. Прямо аналізуєте себе? Я не аналізую, я себе не сварю взагалі. Але тут я задоволений, бо в перші дні ми, щоб не казали, що наш бізнес вагається, мій бізнес перерахував мільйони на армію, на благодійний фонд. Чужий, не мій. Я не пам'ятаю. Можна я поставлю погане питання? Да. А що б вам загрожувало, якщо б сюди прийшли росіяни? Я не зміг би жити. Ви маєте на увазі, чи щоб загрожувало? Ну так, у вас був би той самий бізнес, напевно. Всі мої загрози, вони в мене всередині. Я б не зміг жити. Не зміг жити в окупації взагалі. Ні в якій. В жодній. Ну не моє воно. Ну ви ж савок. Да, ну я ж педофіл. В Російській Федерації педофіли заборонені. Ну такі, як ви, педофіли. Да. Ну, ні, я не зміг пожити. Я намагаюсь все робити з усмішкою. Не з посмішкою, до речі, в мене ж... Це різниця. Да, в мене ж було вже... 200 занять? Да. Скоро 200 занять. Я ретельно і глибинно вивчаю українську, бо мені потрібна літературна українська. Я працюю з мовленням. Це дуже помітно. Я, бачите, я завжди боюся втрутитися в таке інтимне, і не дивлячись на те, що я можу спитати, в чому причина ненависті до євреїв, та глобальна така причина, мені не дуже хочеться лізти і питати: ой, а чому ви заговорили українською мовою? А як це так сталося? А що у вас змінилося? Знаєте, мені здається, що... Я відверто. Я відверто. Дякую. Кажу, що я не відчував, що в Україні йде війна до 22-го року. Ми, як бізнес, опікувалися таке у великому розмірі, опікувалися переселенцями. Ми допомагали і допомагаємо, і будемо допомагати. Але я не відчував війну таку. Ну, 24-го числа, як це проявилося? Ви числа... ще злякалися чи ні? 24-го? Ні, взагалі ні. Я ж менеджер, я про прийняття рішень. Мене злякати неможливо. Я не боюся. Ну, що ви взяли? Валізи з грошима і кудись понесли, чи що? Що ви маєте на увазі валізи? Ну, мається на увазі, що ви почали передавати армії, чи що ви почали валіза робити? Валіза з грошима – це трошечки... Це теж добре, але це не вчинок. Ми з рахунка на рахунок перерахували. Ніхто ж не знав, буде за три дні Росія у Києві чи ні. Але ми вже перерахували на війну, на українську армію. Тобто в нас не було зворотнього шляху. А що відбувалося з вашим бізнесом, з Дрімтауном? З Дрімтауном я теж дуже задоволений, бо ми першими з торговельних центрів сказали орендарям, що ми не будемо брати гроші під час війни, коли зачинені двері. Це прямо рішення 24-го числа чи пізніше? Може, це було десь у перших числах березня. Угу. Ну, трошечки оговтались і сказали, що не будемо брати гроші, і не взяли гроші. Ми першими з усіх торговельних центрів відкрилися. Коли? Наприкінці квітня 22-го року ми відкрилися перші. І у травні ми зробили таку річ, яку мені казали всі, що це
суцільна хуйня, що це неможливо, що... Ні. Але я сказав так, і ми зробили. Ми відкрили каток. Зараз він переповнений. І він дає людям той спокій, ту емоції. Віддушину, якщо. Да, віддушину. Ту віддушину, який їм не вистачає. Потім були ще смішні історії. Наприкінці 22-го року всі ставили генератори, і ми ставили генератори. Перші наші генератори вибухнули. Ух ти! Так, і був справжній вибух. І хмара чорного диму. Оболонські пабліки, вони є. Угу. Відразу написали там, ну там, до речі, смішні речі відбуваються. Сказали, що це йдуть вибори Дрімського папи. Да. Це було Дрімського смішно, папи. Да. Це був десь... І пішов чорний дим. Обрали. Листопад 22-го року. Ясно. Дрімського папу ще не обрали. Не обрали. Коли ми поставили, коли ми поставили генератори, так, і вони запрацювали... Обрали. Ми так, ми запустили хмару білого диму. Все, ну, понятно. Пар запустили. Угу. Сфоткали, теж був у пабліках, сказали, обрали все папу. Так. І я пішов, це був, я пам'ятаю, це був початок січня минулого року, і я зробив татуху, отаку Дрімський папа. А щоб йому було не, я ж не віра, я ж не безбожник. Так, щоб йому не було, щоб він не нагівував, я йому причепив таку дубку. О! Він веде на. То тепер я Дрімський папа. Ясно. Ну, я знаю, що у вас в Дрімтауні, коли він відкрився, прямо почалися, знаєте, на кожному кутку, як мені розповідали, у вас там якісь доброчинні проєкти. То у вас якийсь там тваринний куточок, то ви збираєте? А знаєте, ті люди, які пильнують за мною, що я роблю не так, вони, це ж вони, я маю... Я впевнений, що це вони. Вони розпочали нашу ініціативу з Кіті Тіндером. Чого? Бо кошаки сидять за склом, під світом, їм незручно, їм все, що можна. Ти своїх дітей би посадив у таку клітку, ти би сам, падла, сів би у таку клітку. Ти, жидяра, живеш там у яких умовах, а кота помістив у які умови. Вони не беруть до відома, що ці коти пройшли Маріуполь, Харків. І ви закрили цю ініціативу? Що? Ви закрили цю ініціативу? Ні, я післав їх. Ага. Післав їх, ну, я не звертаю на них увагу. Ми нам своє тарувати, ми робимо своє. Угу. І вже 110 кошиків за 3 місяці знайшли нові родини. Роздали. Да. Вони заткнулися. Ну, вони перекинулися на інше. А на що на інше? Ну, що ватник, у вас ще? Ватник, хоїчник. А чого ви ватник, Гарік? Я не знаю, що це таке взагалі. Що таке ватник? Я ось, бачите, я що, чому в мене такі рвані кросовки? Бо я ж перевзувся, а нових немає. Ясно. Я ну, вам згадають носки, які дорожчі за взуття, в яких ви були одного разу на інтерв'ю? Да, ну, у мене є дорогий одяг. Я не приховую. Зараз не пре? Знаєте, вдягати його? Не пре взагалі. І я дивлюся на... А знаєте, як нас кує за колекцію Жага? Ми зробили колекцію одягу Жага, благодійного. Все йде на 4 фонди, 4 речі. З Лесією Патокою, вона чарівниця, і одна з речей – це портрет Зеленського, який схожий на Христа. Він дійсно вийшов схожий на Христа, але сказали, що ми смокчемо, лижемо, щось там підтираємо гімно Зеленському, все, що завгодно. Ми створили ідола собі, ми божество, ми те, ми се. До речі, вони теж пішли на разом з всі, хто мене в них уявляє, всі йдуть нахуй.
Всі, вони мають триматися разом. Я їх знайомлю одного з одним. Хай у клубі собі спілкуються, там обмінюються думками. Ми все продали. Причому це робите доброчинно, я так розумію. Це ще одна доброчинна акція. Все це доброчинне. Ясно. Воно вам не коштує ніфіга, так? Ні. Ясно. Гроші йдуть на 4 фонди. Один фонд вже отримав гроші, він отримав від Зеленського 2 мільйони гривень. Всього купили, його вже немає. Гарик, а от ви говорите, там, от нас там критикують, а ви ж коменти читаєте, чи як воно до вас долинає? Ну, свої соцмережі, я читаю всі коменти. За мене, до речі, ніхто в це не вірить, а за мене ніхто не вів соцмережі. Ніхто за мене жодного разу не написав жодного слова. І все, що я пишу власноруч. Ніхто не вірить, бо всім вже ведуть соцмережі, а мені не ведуть. Мене зачепило, що ви сказали слово «жидяра». І це означає, що вас тригерить, якщо ви це пам'ятаєте і берете, і артикулюєте. Я завжди це пам'ятаю. А скажіть, будь ласка, антисемітизм, так? Побутовий є. Є побутовий? Є. В динаміці він змінився з тих пір, коли ви були дитиною, ви казали, що вас ганяли. Да. Вас ганяли, тому що ви єврей? Так, да. Сьогодні ніхто не ганяє дітей. А ваших дітей? Ні, ніхто не ганяє. Ні, ніхто не ганяє. А що таке побутовий антисемітизм тоді зараз? Ну, він є якийсь прошарок, відсоток є антисемітів. Упоратих. Ну, вони є упораті. Або неосвічених людей. Є упораті, є неосвічені. Є ті, які зробили своїм сенсом свого життя антисемітизм. Є так, ну, всякі люди. Люди, бо люди хоч люди. Вони різні. Угу. Так, а за що в результаті? Ну, за що? За те, що єврей. А за що? А чим? Ну, а чому? Ну, бо вони хитрі. В них одне на... розумі? Uh-huh. На розумі? В них одне на розумі. Вони, єврей завжди на себе. Єврей, що він? Він таке, є таке, що уява загальна, що єврей – це ростовщик. Як сказати? Ну, очевидно. Ростовщик. Давайте на цьому зупинимося. А для ростовщиків, до речі, я готувався до ефіру на книжковому форумі, там мене теж скасували. Да, я мав бути ефір з Яніною Соколовою, і Яніну скасували, і мене скасували, мене в першу чергу. Письменники четвертого ряду проти. Ясно. Тобто там до патріотизму не дотягуєте? Я готувався до цього ефіру. І я так вийшло, що я коли готуюсь до ефіру, я багато читаю. Багато смотрю, багато читаю. І так вийшло, що я зачепився і перечитав «Божественну комедію Данте» всю цілком. І там багато цікавого. Ростовщики у дев'ятому колі пекла. В останньому колі пекла ті, хто сіють смуту, ті, хто сіють чвари, я згадав це слово, ті, хто сіють чвари, вони у останньому колі пекла. А от ті, хто нерішучі, хто нічого в своєму житті не зробив, їх навіть в пекло не пустили, вони у передпокої пекла. Коли я думаю, що мені зробити, я краще зроблю, я керуюсь лише інтуїцією. Моя інтуїція спирається на мій досвід. І я вимкнув прорахунок взагалі. І я працюю, все роблю за інтуїцією. Ви знаєте, скільки в мене пішло часу погодитися прийти до вас на ефір? Не знаєте? Ви не знаєте? Кортіло спитати. Да. Я вам скажу. Хвилина. Хвилини. Раніше було більше. Ну так, але зараз я керуюсь інтуїцією. Я готовий був до великого ефіру.
І мені є що сказати. І я побачив ваше прізвище. Я знаю, що це не буде тепла ванна. Ви розумієте, але це не буде такого мобінгу, як могло би бути до війни. Тому що я вважаю, що з війною ми отримали право на судження, ми отримали право на більш спокійну розмову, ми отримали право на переосмислення в таких, як зараз, розмови. І ми отримали право на пошук в цих розмовах. І тому от те, що ми зараз намагаємося з вами та змечитися, це все рівно пошук такої єдності, це все рівно пошук такого знаменника, до якого... як паттерн може прийти, можуть прийти наші люди, розумієте? Тому що ми всі різні. І у нас з цією війною там буде і різний психологічний стан, у нас різний досвід, у нас різні статки. Та? Але нам треба буде жити в цій країні. І всі хочуть жити в цій країні. І якесь порозуміння нам треба знайти. І порозуміння – це зрозуміти один одного. І те, що я вас слухаю, от я намагаюся вас зрозуміти. Тому що, ну, одне діло в ток-шоу «Право на владу» – кажіть, та? І ви, значить, говорите. А друге діло – говорити з вами ось так і намагатися вас з'ясувати, от що ви за людина. Тому що, та, можна начепити на себе, значить, тут пагон фріка, тут пагон педофіла, там намалювати Папу Римського, вдягнути після перегляду вашого, та костюм, після перегляду фільму костюм папи молодого, розумієте? Це все можна зробити. Я так само, може, ходжу там в різних костюмах. Знаєте, що мені це закидають? Наркоман. Ну... Да. Я за часи війни... жодного разу не, навіть не випив алкоголю. Ну не хочеться, правда? Ні. А що? Не інше. В мене вмикнений гіперконтроль. Я маю все контролювати, все навкруги. Діти, бізнес, допомогу, публічний простір. Я все контролюю. Контролюю власноруч. І цей гіперконтроль мені не дозволяє бути непритомним. Ні, розпіздяєм я є, але прораховано розпіздяєм. Але я маю мати змогу за секунду включитися. Зорієнтуватися і включитися. Включитися, да, і прийняти миттєве рішення. Ну, я зачеплюся за Зеленського і за, ви сказали, що ви... В нього сьогодні гіперконтроль. Коли хтось каже, він не курить, не п'є. Коли хтось каже, що він наркоманить, це від дуже поверхнього ставлення до наркотиків. Вони не в темі, вони не знають, що таке наркоманить. Він би не зміг так працювати. Для нього наркотик сьогодні, головний наркотик, я так відчуваю, це те, що він приймає судьбоносні рішення. За державу, за націю. І оце є наркотик. Ну, ви ж пам'ятаєте, що його наркоманія – це теж була технологія. Це так само, як пам'ятаєте, були ролики про збиття його вантажівкою. Ну, опонент Петро Олексійович і його креативщики робили ну, такою кампанією. Знаєте, що мені... я ще був нікому невідомий, я був студентом, я був, працював електриком у театрі тварин у Москві. Я не знаю цього. І у гуртожитку, де я жив, сказали, що я вкрав двох лисят та продав. Продав. Блять. Які лисята, яких продав. Клас. Ну так сказали. Жах. Просто жах, слухайте. Давайте... Я про Зеленського, можна я, да, я давайте, вас розпитаю? Я тільки хотів сказати, давайте щось про серйозне поговоримо. Ви колись сказали, що ви за сильну руку в політиці. І ви сказали, що треба наш Черчилль, треба наш Ататюрк, або треба наш Лі Кван Ю. Так. Що ви скажете зараз? Нам сьогодні потрібен сильний лідер. Я послідовний противник демократії. Я вважаю, що демократія на початку ставлення нації, а сьогодні початок ставлення нації, вона шкідлива, не зайва, а шкідлива.
і що нам потрібен сильний лідер. Я не без прізвищ, але нам потрібен свій лідер, який нас приведе у ту точку, де ми маємо змінити автократію на демократію. А ми країна лідерського типу, чи ми країна все-таки громади? Ну, от те, що ми громади, це з одного боку дає нам можливість, бо згуртувалися як на початку війни, а зараз як всі чваряться. Да. От коли на початку війни оце гуртування, армія і це гуртування, воно ж тримало Росію. Всі допомагали всім. Нещодавно Віталій Кличко сказав в інтерв'ю німцям, що в країні розвивається автократія і з'явився авторитарний лідер, натякаючи на Зеленського. Як ви ставитеся до таких слів і таких оцінок? Хочу. Я можу розгорнути? Розгорніть. Я вважаю, що жоден українець, коли він говорить зі світом, а Віталій говорив зі світом, не має критикувати Україну взагалі. Це наша внутрішня справа, це наша хата і наше сміття. І ми не маємо його виносити на загал. Навіть якщо він говорить правду, я не аналізую, він говорить правду чи ні, ніхто сьогодні з українців не має права критикувати Україну зовні. Це моє глибинне переконання. Ну, а інтуїтивно відчуття у вас є, що у нас країна перебудовується і вона стає, правда, автократичною, авторитарною країною? Ну, так. Це може бути так. Але я аналізую те, на що я впливаю. Я на це не впливаю. Є зовнішній світ, з яким, на мій погляд, чудово впорався президент. Є внутрішні проблеми, які завалені геть. До речі, я багато розмовляю з людьми. І однією з проблем, яка йде, передує, вона йде першою, другою. Першою йде не війна у людей. А що? Корупція. Це те, з чого я почала своє інтерв'ю з Зеленським. Так. Да. Друге, що йде, теж не війна. А що? І оце диво для мене. Брехня. Це частина корупції. Вона може бути одне підрозділом іншого, але люди виносять це в окрему проблему, що брехня є надвеликою проблемою. Що люди хочуть відвертості від влади. І вони її не отримують. Тобто промова Зеленського, колись це оцінять, промова Зеленського на початку війни, це окремий вид мистецтва. І вони чудові. Це я вам кажу як письменник. Той, хто їм писав, низький їм уклін, бо вони чудові, те, що він казав у світі. Воно розчулювало світових лідерів. І це дуже міцно. Але зі своїм народом потрібна інша тональність. Її потрібно знайти. І пошук цієї тональності, це має бути робота цілої команди. Ну, як ви бачите його розмову з людьми? Настільки щирою, щоб що? От дорікають, ви не сказали, що почнеться війна. У мене інше бачення. А ви знаєте, я не впевнений, що Зеленський знав, що почнеться війна. Якісь сигнали точно отримував. Але є питання до Зеленського, і їх можна ставити. Ви сказали, що але ви ніколи... Але не публічно. Так?
Бо знову сьогодні... скажу, що ви радянські, що ви приховуєте, що сучасна демократія – це про публічну розмову, про відкритість, ну, демократія, про гласність. Демократія – це дуже чудово за мирну добу. За воєнну добу в нас потрібно бути армія, я маю на увазі, що не просто армія в нас є, і чудово, що вона в нас є. В нас має бути армія у суспільстві. Армейські порядки. Я не за вільність і не за свободу слова під час війни. Ви думаєте, ми це сприймемо? Я думаю, що якщо б ми це сприйняли, було б чудово. Це б нас врятувало? Що, якщо б ми менше пиздили одне на одного, якщо б, ну, у нас воєнні експерти сьогодні, половина з них у Фейсбуці, а інша в Інстаграмі та в Тіктоці. Всі вони воєнні експерти. Всі знають, що робити, коли наступ, коли не наступ. Всі знають, що робити далі, коли рухатися країні. Ніхто ж не відповідає, що це не моя справа, я не маю. Але ви суперечите собі. З одного боку, ви кажете, всім треба позакривати писки, да. А з другого боку, ви кажете, що треба провести відверту розмову. Відверта – це одностороння розмова. Це має комунікація бути від президента своєму народу більш відвертою, ніж сьогодні. Це не звернення. До речі, знаєте, який відсоток за тим опитуванням, яке я попросив зробити, який відсоток дивиться великий марафон? Який? Ноль. Це я охуїв, коли це почув. Я думав, що десь там 20, 30, ноль. А знаєте, звідки беруть всі новини? Телеграм? 100% Телеграм. 100%. 100. Так в результаті він потрібний чи ні? Один голос, один one voice, він потрібний чи ні? Так, державі? Він потрібен. One тобто voice. Марафон потрібний? Ні. One voice – це не марафон. Це, ну, наш марафон, якщо його ніхто не дивиться. Ну так ви ж розумієте, що телеграм-канали пишуть всяке різне. І телеграм-канали так само розбурхують свідомість українців. Має бути комунікація від президента. Пряма комунікація від президента. Він записує кожного дня ефіри. Так. Вони були чудові на початку війни, і вони залишилися такі самі, але ж час плине, ситуація змінюється, і має зреагувати, мені здається, це не порада, це думка. Має зреагувати команда президента. А якщо б навіть і порада, то от якої комунікації ви хочете? Я уникаю, щоб вас задовольнило? Я уникаю порад, керівництво взагалі. Суспільство та керівництво. Я можу сказати, щоб задумалися над чимось. А поради – ні, це не моє. Ви нагадуєте мені, як в тому анекдоті. Я стратег, не запитуйте мене деталями, розумієте? Я стратег. Я, знаєте, що таке? Я одного разу потрапив після аварії, жорсткої аварії на Одеській трасі, я потрапив до лікаря, найкращого хірурга з політравми. І він сказав, я лікар з політравми. Для мене ти здорова людина. Гіпс наклали, рука не рухається. Все. Тобто я лікар з політравми. Я можу висвітлити якусь проблему. Але не... Знаєте, до чого ми дійшли у життєлюбі? Це жорстоко, але нас два засновники, я і Тіна Михайловська. Зараз не є нове прізвище, я не пам'ятаю. Тіна, вибач. Ми не працюємо з одиноким горем. Це жорстоко, але ми не працюємо, засновники, ми не працюємо з тим, що якась бабуся на вулиці не має притулку. Бо якщо я почну працювати з одиноким горем, я не зможу робити великі речі. Тоді хто ці поважні
люди, які, з якими ви працюєте? Хто ці люди, з якими ви працюєте? На кого ви звертаєте увагу? Як вони обираються? Я звертаю увагу на проблему. Я не з людьми працюю. Я з проблемами працюю. Я життєлюб, до речі, він більше, ніж в 10 разів виріс з лютого минулого року, за Велику війну. Я буду так називати, вибачте. Ну, і це вже ж не тільки Київ, правильно? Це взагалі вже не Київ. В нас є хаби у гарячих точках. Ми на початку війни закрили проблему інсулінів, яка стояла дуже гостро. До речі, я програв своїм подругам Тіні та Ані Пуртової, депутату. Я програв Сардинію. Так, вони полетять, я зрозуміла. Ні, за що? Я вже розплатився. А, ви вже? Так. Да. Я програв Сардинію, бо ми поспорили, забилися, що я отримую за тиждень дозвіл від МОЗу на те, щоб життєлюб за свої гроші купував у Новонордіска. Це найвеликий виробник інсулінів, інсулін для України. За свої гроші, життєлюбівські гроші, нам, до речі, таблеточки надали 50 тисяч доларів на інсулін, нам італійські мої друзі надали 50, це перші числа березня, на інсулін. І наші Рембо, наші волонтери, вплав переправляли на собі інсулін у окупованій області. Але я не отримав дозвіл від МОЗу. Ми домовилися з Новонордіска. Новонордіск зараз працює з нами, а не з МОЗом, з життєлюбом. А Сардинію я викатив дівчатам, до речі. Я пофарбував лодку, в мене є. Чолен. А, я так і зрозуміла. Написав на ньому Сардинію, причепив до джипу і прокатив їх весною лодкою, човном. Я відчула, що там має бути підвох. Ні, звісно, я розплатився. До речі, наше суспільство вважає, що депутат – це вирок, що гарних депутатів немає. Є різні, які люди. Різні. Я працюю з депутатами, от Аню я згадав, я працюю з депутатами, які працюють, вони закинули родини, закинули своїх дітей, вони не бачаться. Вони працюють 24/7. Я теж працюю, до речі, 20. Я кажу, що в мене робочий день 5 годин. Ви хотіли 5 годин? 24/7 я працюю. Ви до війни мали перетинання з різними людьми. Їх називали лідери громадської думки, їх називали тренерами, різні бізнес-тренери. Ви часто кучкувалися, виступали, та це було за гроші, за великі гроші. Ви були в центрі уваги там юного бізнесу, та до вас ходили на активності різні. Скажіть, наскільки ці люди, вони залишилися таким таким проактивним кублом, я б так сказала. Наскільки ви один те, що було до війни, ну, я ваші не був зв'язки? Інтегрований оце суспільство, бо я коли виступав, в мене були дуже жорсткі вимоги до того, до своїх виступів. Ну, все рівно це тільки приваблювало. Я виступав, я називав космічну ціну. Це космічна ціна. 10 тисяч доларів за виступ. На благодійність давав реквізити. Ось, якщо вам дорого, ну, то вам дорого. По-друге, я не інтегрований у коло тренерів взагалі. Ну, тим не менше. Зараз я виступаю на якихось конференціях. В мене є такі вимоги, я не беру участь у панельних дискусіях, бо я сказав, що мені батько колись заборонив ходити на панель, і я виконую його волю. Ну, тим не менше, зв'язок там з Євгеном Черняком, та ви підтримували свого часу. Євген... Наскільки він зараз у війні? От людина, яка ж мешкає там в Сполучених Штатах Америки, та там має... Він мешкає у Сполучених Штатах, він... Бізнес в Україні. І не тільки. Так, да, бізнес в Україні. Женя нам, це, я маю на увазі, життєлюбу дуже допоміг.
він нам надав свої площі у Запоріжжі, і ми зробили там хаб, і він працював, і він допомагає. Так. Моя думка, що ми маємо притягувати тих, хто за кордоном, але друг України, ми маємо їх притягувати без жодних умов. Бо в нас же ставлення до людей, які за кордон, поїхали за кордон, українців, в нас ставлення у суспільство. І коли люди повертаються, до них є певні, упередження. Да, упередження, вимоги. А мені здається, що це треба перебороти в собі. Роки, я думаю. Я думаю, роки. Покоління. Покоління. Про Черніка хочете, розкажу історію. Ви знаєте теж технологію про мову на хліб не намажеш, пов'язану зі мною? Ні. Де ви ще? Це буде в ефірі чи ні? Можливо, буде і в ефірі. Я знаю, що ваш ефір і час – година. По-різному буває. По-різному? Давайте. Давайте. Гуляємо на все. Да. Бо в мене багато ще є що сказати. Та свого часу в мене був ефір, теж присвячений мовному питанню. І ми говорили, я виступала таким адвокатом диявола, я зачитала пост Черніка тоді, коли він написав про те, що мову на хліб не намажеш, що треба піднімати економіку. І він, ну, як там тренер з бізнесу, та, це його концепція була. І секта парохоботів приписала ці слова мені. І з тих пір я у них значусь як Мосійчук, мову на хліб не намажеш. Насправді це були слова Черняка, які я просто зацитувала для того, щоб підпалити дискусію, так би мовити. Я сказав, що Крим – це Росія. Так, як ви сказали, Крим – це Росія. Так да. Що і Євген, до речі, цей пост видалив, на відміну від вас, який по своїй пості не видаляє. Я не видалив жодного посту, бо, по-перше, я не відмовляюся від жодного свого слова, а по-друге, а сенс видаляти, якщо мої леві Матвії усе заскрінили, і вони хранять тут на серденько мої пости 10-го року, 12-го, 14-го. Гарік, ви сказали про те, що перша проблема – це корупція. Перша проблема – корупція. Друга... Ви сказали, друга – справедливість. Давайте її назвемо так, правильно? Брехня. Брехня. Зворотний бок справедливості. В одному з інтерв'ю ви сказали, що ви не давали хабарів. Ну, окрім того, коли було про акціони на «Глобус» під Майданом Незалежності. Та? Але корупцію ви так само, очевидно, погоджуєтеся, що це така вавка українська. Наскільки ви її відчуваєте як сьогодні, бізнесмен? Та? Сьогодні в мене корупційна складова – ноль. Вже роки. Багато років. Я нікому не плачу. Ну, мені ніхто не платить, бо нема за що. Я би, може, взяв хабар, але що я можу запропонувати? Що нам може тут ще з ринка? Це для вас, мої поціновачі і послідовники. Так. Я не даю хабарів. В мене все офіційно. В мене, якщо мені прийшов штраф якийсь за мою діяльність, дріму, я можу торгуватися у переписці з ними, якось просити на виплат, щось таке, але я не плачу хабарі взагалі, не даю. Моя думка, я сперечаюсь з багатьма з цього приводу, моя думка, що Зеленський міг скасувати корупцію своєю волею просто. Але мені кажуть люди, які укушені владою, які попрацювали у владі, що це неможливо. Я вважаю, що це можливо. Я впевнений, що це можливо. Ви ж хотіли бути мером колись. І ви навіть робили соціологію, вивчали. Ми сьогодні про вибори не будемо казати, але я цю думку не відкинув. Особливо після потопу в метро? Ні. Це не пов'язано ніяк ані з Кличком, ані з потопом в метро. Мені було б легше, якщо б це було пов'язано. Ні, взагалі ні. Як людині, яка живе в Києві.
Ні, взагалі ні, бо ми коли робили Dream, будували, він же побудований над метро. І Омельченко тоді мені сказав, ти можеш домовлятися про все, що завгодно, окрім безпеки. І ми над метро побудували, забув слово, бетонний. Бетонні що? Бетон. Бетон, такий є бетон. Та. Бетонний ковпак, така ага. От криша. І Дрім стоїть на цьому ковпаку. Це не той ковпак, який воював. В сенсі, саркофаг ось... якийсь ви зробили, так? Да? Так. Це він стоїть, Дрім, на 11 мільйонах доларів. Він коштував 11 мільйонів доларів. І це хазяйські гроші, це мої гроші. То ж я не дав їх красти. Він реально коштує 11, Дрім стоїть на 11 мільйонів доларів, а не на метро. І там є такий зазорчик. Сьогодні, я думаю, що до цих питань ставляться не так прискіпливо, як тоді Омельченко. Ну, якщо б ви були мером, як би ви заборонили собі спокушатися на гроші? У мене немає спокусу. Для мене гроші не є якимось тригером і якоюсь ціллю. Я розумію, що єврей, який каже, що йому байдуже гроші, да, це, але я ж прорахував, скільки грошей потрібно на життя. У мене є вистачить на життя. Дітям я нічого не залишу. Вони знають, що єдиний заповіт, який я, що я напишу в заповіті, що я залишу дітям, це життєлюб. Так, я не зрозуміла, а що ви писали тоді? Ви сказали, що коли у вас був ризик авіатрощі, то ви писали заповіт. Да, так заповіт. Що ж в тому заповіті було написано, заповіті, якщо писати нічого? В тому заповіті дітям нікому ніхуя. Як єврей пише заповіт, і він каже, нікому і ніхуя. Пише це разом чи окремо. Я вважаю, я впевнений, що кожне покоління має заробляти собі на життя. Я своїм дітям дав освіту і трошечки після освіти. Освіту дав найкраще. Найкраще – це найкраще, найкраще можливо. Це дуже коштовно. Це вивчити одну дитину з тими критеріями, які я собі встановив. Це мільйон доларів. Який? За школи, за універ, за гуртожитки, за все. Вони не жирують там, не жирували. Але вони вивчилися. Все. Далі самі. Ви мер Києва, наприклад, і до вас приходять з хабарем на забудову чогось. Ви що говорите? Бачите, до мене не можна прийти сьогодні з хабарем. Бо я... А завтра? Завтра, сьогодні, післязавтра, за рік, за 10 років. Ну чому? Бо я почну знімати прямий ефір, викладати його, хто до мене прийшов. Всі це знають. Всі знають, що є такі люди, яким не можна запропонувати хабар. От я працюю з такими. До речі, у мене в Дрімі, давайте на щабель нижче подивимось, як ми працюємо з хабарями. Мене звинуватили, що ми у Дрімі без відкату, без другої частини платежу не можна стати на оренду, бо є готівкова складова і за договор. Я написав пост у Фейсбуці, що мене звинуватили, але це був частний випадок. Угу. Частний, є таке слово? Ну, так. Та, приватний випадок. Окремий випадок. Так, це був окремий випадок. А я зробив з нього правило. Я написав у Фейсбуці, що хто сплачує у Дрімі другу частину, я цим постом звільняю вас від другої частини. А всі інші, коли кажуть, що є корупція у Дрімі, йдуть нахуй. Ну і все, історія закінчилася. Тобто в нас немає готівкових стосунків ані з ким. Ви виросли... Я навіть коли допомога йде, Дрім допомагає армії, Життєлюб допомагає армії, все йде по безналу. Ми закуповуємо по безналу.
Ви виросли, на перша квартира на Пушкінській, коли ви народилися, було, так? Да? Ну, це фактично, я не пам'ятаю її. Я розумію, так. Але це фактично, ну, центр, і там навпроти Пушкінської якраз ті будинки, які були підірвані в 41-му році, угу, радянськими диверсантами, після чого почався Бабин Яр. Ну, це був такий причина, та, з чого німці збелебенилися, ну, і почали розстрілювати. Формальна причина, да, тому що там антисемітизм в них було, угу, був запрограмований. Потім ви переселилися після цієї квартири? На Відрадний. На Відрадний. Після Відрадного ви були? Я був у... На Солом'янці? Ні. Після Пушкінської. Ага. Десь мені було кілька місяців на Солом'янку, на Максима Кривоноса. Ага. А потім на Відрадний мені було 4 роки. Ну, одним словом, ви поїздили по Києву. А вам подобається Київ, який зараз? Як він виглядає? Ні, не подобається. Я вважаю, в мене є така думка, багато ж людей не повернеться у Київ. І ми це розуміємо, усвідомлюємо. Ну, мені здається, що сьогодні могла би бути заборона на будівництво житла. Бо житла достатньо. В центрі? Взагалі. Взагалі? Я взагалі думаю. Бо житла достатньо. Хай воно трошечки подорожче. Але не буде такої забудови, як сьогодні. Ну, от я тут не погоджуюся, тому що у нас же ж 20% території окуповано. І, є багато кількість переселенців. Є міста, які взагалі розбиті. Ну, це означає, що є вони... Є міста, які розбиті. Але я кажу про Київ. Коли кажуть, що хтось залишився в Києві, і це подвиг, вони герої, ми герої. Ні, ми не герої. Тут немає небезпеки. Є драйв в Києві, а небезпеки немає. Київ – захищене місце. А можливо, тому і є таке хибне уявлення у західних партнерів, коли вони сюди приїжджають та лунають тривоги, і при всьому при тому, що вони спускаються там своїх готелів Інтерконтиненталя і Хаятів вниз, та, да, але вони почуваються достатньо безпечно. Ну, вони і оце їх завжди збиває в них навігацію, там відкриті ресторани, люди, які гуляють біля ялинки. От я, зараз я зробив собі план вперше в житті на початку цього року. Зробити 3 прем'єри у Гарі. Я зробив 3 прем'єри. Вже зробили 3 Вже прем'єри? Вже зробив 3 прем'єри. І що, було зараз... повно людей? Що? Повно людей було? Ну, в мене зала на 30 з чимось людей. Всі були зайняті? Всі зайняті, так. Да. Квитки дуже коштовні. Вони 3-4 тисячі гривень. Але ми годуємо. Показуємо Вертінського. Поємо, показуємо народних акторів. Я ж не граю на... Я тільки пишу. От, да. І всі гроші, майже всі гроші йдуть на заплатню актором. Да. Тобто я вважаю, що ми маємо створювати, ми маємо жити. І це кажу не я, не тільки я. Це кажуть ті військові, до яких я їжджу. Ви їздите до військових? До військових? В мене ви є... педофіл, наркоман. Да. В мене є місця сили, і ці місця сили дуже незвичні. Це буде дико звучати, але я їжджу як, знаєте, злочинець на місто злочину. Я хочеться їжджу, коли звільняються міста. Я був у Бучі наступного дня після звільнення, у Ізюмі, у Чернігівській області, і там диваде. Тобто зараз в мене картинка, в мене є фото, я її передивляюсь з Ізюма. Воно є. Зі мною поїхав мій товариш, який ілюстрував мою книгу, фотограф. Він попросився до Ізюму, він каже, я хочу це фотографувати для історії, робити фото, художні фото. І от фото, де могили з 4 номерними знаками, свіжа. Ще не закопана. Земля свіжа, її можна потрогати. Могили, де поховані 4 покоління, 4, 91 рік і 4 роки.
і всі чотири покоління, вони поховані там. Це не поховані, це кинуті за прикопані. Тобто таке. І це в мене перед очима. До військових. Я якщо не місяць не їду, мені щоб побачити, що ми, де ми, що в нас коїться. Бо якщо жити в Києві і не виїжджати, можна трошечки забутися. Берега поплутати. Да. Коли я їжджу до військових, це не має такого відкритого сенсу. Це потрібно, я не везу гуманітарку, бо її везуть, везе мій фонд, і він впорається без мене легко. Ну що я там, вони професійно це роблять, а я так можу щось кинути у багажник. Це не про це. Про що ви говорите, коли приїжджаєте? Ми говоримо про життя, про те, що військові. Російською говорите? Я взагалі не проти російської. Ні, я ж не про це. Російською говорите чи ні? Я говорю, українська, ви вивчаєте, вона вам дається. Сьогодні в мене правило. Я звертаюся до незнайомої людини, до нової людини, до будь-кого українською. Угу. Якщо людина переходить на російську, я переходжу на російську. Угу. Якщо людина підхоплює українську, понеслась українською. Угу. Але базова настройка українська. До речі, я за лагідну українізацію. Що я маю на увазі лагідна? Наприклад, у мене на роботі, я сказав, сьогодні ми у тестовому режимі це робимо, а з 1 січня ми спілкуємося тією мовою, яку вибере мій співробітник. Він вільний вибрати, але за кожне повідомлення російською 100 гривень донат. Це не штраф, це донат просто. І ми завели банку. Ми завели дві банки. Одна банка у Монобанку, а друга банка у нас 3-літрова стоїть. На ній написано Монобанка на армію. І коли хтось щось звернувся до когось російською, він має зробити донат. Угу. Це... Гаррі Карагоцький платити не хоче, тому сьогодні винятково українська мова. Я перше моє питання було, якою мовою буде інтерв'ю, бо я відмовився від публічних виступів в російській. Повільніше, звичайно, ми з вами говоримо, повільніше. Я добираю слова. Ви добираєте слова. Ще слова? Да. Ви перекладаєте все рівно, правильно? Я перекладаю, так. Да. Перекладаю. Подумки я перекладаю. Ви колись були проти перейменувань вулиць, і особливо тригернула Бандери вулиця. Як ви от з плином часу до цього ставитеся? Да. Чи ці питання, вони взагалі для вас відійшли на другий план? Я дуже пом'якшав. Я розумію, що сьогодні я не маю жодного ані права, ані бажання захищати російське. І це буде на покоління. Це буде не одне покоління прийде. Але вулиці, коли вулиці називають героями, все чудово. Але є така як це сформулювати? Розділення? Ви про розділення? Ні, не розділення. Є така вулиця у Києві. Я не знаю, як вона зараз називається. Це поруч з тим місцем, де я виріс на Відрадному. Друга її назва була Трудовий резерв. Угу. Третя була Ватченко. Угу. Четверта була ще якась, я не пам'ятаю як. Ух ти. Це все за одне покоління. Ну так. А перша назва була чудова. Вона була чудова. Я не кажу, що Ватченко там не заслуговує. Але перша назва є, вона не мала змінюватися ніколи. Вона Клітнева була... якась? Ні, високовольтна. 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 Високовольтна ніколи не буде визнана поганою назва. І це чудово.
Ви колись говорили про те, що вулиці мають не роз'єднувати, а об'єднувати людей. Назви маються. Я взагалі вважаю, що нам потрібно робити те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує. А сьогодні ліній розколів, ліній розмежування дуже багато. І мені здається, що суспільство шукає, де розмежуватися, поставлені до того чи іншого приводу. І що робити, Гарік? Ну, перше, до кого я звертаюся, і тільки для них, це лідери думок. Вони не мають сіяти чвари. Вони мають писати, що об'єднує, а не що роз'єднує. Писати, говорити, шукати. Не у нас когось піймали на хабарі. До речі, у мене дуже жорстка позиція щодо хабарів під час війни, особливо на армії. Це може пролунати дивно, я не така, здається, людина, але я б стріляв за хабарі на армії. Не звільняв, а стріляв. Yeah. Чи звільняв? Якось звільняв суспільство від цих зайвих людей. Вони зайві люди у суспільстві, які можуть брати хабарі сьогодні на армії. Їх треба ізолювати від суспільства. Як це зробити? Чи довічне, чи я не знаю. Я часто ставлю це питання про те, що ми можемо виграти війну і програти демократію. Та я мені це демократія не приплася. Да, заважає? Мені здається, заважає, так. Да. Це ж не демократія, коли кожен всратий блогер має думку, що нам робити, підписувати мир з Росією, йти на перемовини, які перемовини, якщо немає перемовин. Для перемовин я спеціаліст по перемовинам, я так вважаю. Ну, я гарно проводжу перемовини. Для перемовин має бути позиція. Позиція має бути у двох сторін. Ти маєш собі сформувати позицію, і ти маєш сформувати позицію іншій стороні, іншому боку з перемовин. Щоб теж була позиція, щоб можна було домовитися. А про що зараз домовлятися? Ви колись назвали Україну, що Україна – це, мовляв, таке валіза без ручки, тому що і в НАТО не беруть, і Європі вона не потрібна. Захід сьогодні, він вже втрутився в цю гру. Він не може вийти з цієї гри, він не може програти, він не може дозволити собі програти. Але він не має сьогодні чіткого механізму, як виграти. І йде в них внутрішня боротьба, і те, що робить Зеленський на зовнішньому треку. Я противник того, щоб будь-що називати фронтом. Угу. А ми вже. Угу. До речі, театр, як коли робив прем'єри, ми граємо у Гарі, а там ми граємо у сховищі, у підвалі. О, хороший аргумент. Да, можна доплатити за це. Чудово. Так от те, що робить Зеленський у зовнішньому просторі, це він згуртовує і підіймає всіх на захист України. І він це робить. Він же актор за фахом. І він не поганий актор, він хороший актор. І він використовує свої ці скіли на Заході чудово. А ви знайомі з Зеленським особисто? Я знайомий з Зеленським, так. Да. У нас навіть була розмова у 18-му році. Він спитав, чи не хочу я йти в мери, да, у команді. Але я ж, в мене є два приводи, з яких я не хотів. Перший – це я не вірив, що він стане президентом. Ніхто не вірив у 18-му році. Жодна людина не вірила. І, окрім нього. Ну, ви
допускали у 18-му році, коли до старту його допускали? Да? Вже є одна людина. Я не вірю. Так. І є ще інша причина, яка унеможливлює мою роботу в такій команді. Мене неможливо буде викликати на Банкову. Тобто я, якщо піду працювати, я хочу бути незалежним. І оця незалежність для мене важливіша, ніж посада. Он Віталій Володимирович каже, що скаржиться, що президент жодного разу не поговорив з ним за війну. Ви мрієте про це, а Віталій Володимирович каже, що поговорив, треба розуміти. Це одне, працювати разом – так, підпорядковуватися – ні. Це різні речі. Ну, значить, вам тоді у владу взагалі зараз? Ну, тому що якщо... так все рівно там є і вертикальне, і горизонтальне управління. Немає вертикалі на обраній посаді. На обраній так, але ж вам пропонували в команді. Просто ні, мені пропонували мером йти. Так, але мер – це обрана ж посада. Як же вам могли пропонувати, якщо мер – це обрана посада? Я ж сказав, чому я не йду у команді, не піду в жодну команду, бо це я піду, я можливо і взагалі не піду. Але якщо піду, то це буде незалежно. Гарік, якщо ви підете, у вас є така історія, що ваш бізнес – це управління складається з ваших друзів. Ну, з людей, з якими ви дуже давно знаєтеся, та, і мається на увазі ваша команда управлінська, ну, в Дрімі, це ваші друзі. Да, мої тобто, друзі. Тобто, люди, які, ви кажете, у вас є сім'я, це моя у вас є... Це моя сім'я. Це ваша сім'я. Скажіть, якщо б ви, наприклад, розглядали б себе на посаді обраній, та, скажімо, то ви б привели, як казав Віктор Андрійович, любі друзі, вони були б десь поруч з вами? 100%. 100% так. Моя команда була б поруч зі мною була б. 100%. А чому ні? Я вам кажу, мої юристи пишуть зараз законодавство. Вони працюють на розробляють законодавчу базу. Вони впізнавані юристи, поважні. Моя фінансовий директор, вона виграла, там був конкурс, вона перший фінансовий директор України. Моя помічниця, вона працює набагато краще, ніж всі зами, які є у адміністрації та у міській адміністрації та у адміністрації президента разом взяти. Чому я маю від них відмовитися? Вони професіонали, вони не про взятки, не про хабарі, вони чудові працівники. Але на яких посадах? Ви ж не спитали, на яких посадах? Я бачу, що керівництво має складатися сьогодні з людини з соціальним капіталом, такі є в Києві, в Україні, яким не можна запропонувати хабар. Не те, що вони не візьмуть, їм неможливо запропонувати. А під ними мають стояти, під кожним з них має стояти військовий для контролю. Так, ну це я собі таке намислив після перемоги, що військовий, якого делегує військова спільнота, пильнувати, щоб нічого не сталося. І все має бути відкрито. Це можливо. Це можливо, як можливо викорінити корупцію. Але мені багато хто не вірить. Я теж скептично налаштована. Ви могли б посадити свого друга? Посадити за що? За корупцію. По-перше, я ніколи не буду саджати, бо це... прокурорська. Як ви сказали, я одразу беру телефон і знімаю. Ви могли б написати заяву на свого друга, якщо б знали, що він хабарник, що він робить протиправні дії? Ви розглядаєте такі речі неможливі. В мене не може друг, якого я запрошу на роботу, який публічний соціальним капіталом, він не може взяти хабар. Слухайте, ви знаєте, у нас приходили президенти, які обіцяли, що якщо щось, то вони посадять своїх друзів. Бачите, в них такі друзі.
Ну, люди різні. Якщо в них такі друзі, які беруть хабарі, що я можу сказати? Якщо, наприклад, скажуть, якщо там твій друг чи твій син зґвалтує когось, що ти зробиш? Да він не зґвалтує, бо ми виховані інакше. Ми виховані так, що не, ну, це неможливо. Ви прожили в Україні з 90... З 60-го року, а, у вас перервою, да. З перервою. Да, з перервою. Ви повернулися вже в свідомому віці після Москви? Да. 93-й? 93-му році. І фактично бачили 30 років незалежності. Да. Ви бачили різних президентів, ви бачили різний... Я спілкувався з майже всіма, да. Да. Хто на вас справив? З Кравчуком не спілкувався. Першим? Покійним. Не спілкувався, да. Хто на вас справив враження? Більш про... Яке? Людина, яка... Мене цікавить людина, державу творця, яка хоче щось змінити, людина, яка розуміє, як все влаштовано. Людина, яка любить не себе в Україні, а Україну в собі. Ну, ні. Не бачила ні. Такого президента. Якщо оцінки виставляти, Кучма майже найвищий бал. Він багато робив корисного. Але він створив, він творець олігархії. Реально. Найнижчий бал я би поставив на диво Ющенко. Він міг зробити... Це боляче. Після. Він міг зробити все. В нього була така довіра, такі важелі. Він міг просто змінити країну. Він казав, виявив, що він гарна людина. Я не заперечую цього, гарна людина. Але не менеджер. Він не може організувати. Чи ви відчуваєте, що зараз такий переламний період, коли історія України може розвиватися по-різному? Вона може розвиватися так, як в 18 році минулого століття? Або це може бути такий квантовий прорив, який буде гарантувати нам і незалежність, і соборність, і свободу врешті-решт? Це дуже жорстко звучить, але це на зламі жити. Хтось втрачає життя, хтось, люди втрачають близьких, але це великий виклик жити на зламі. І якщо ми проїдемо, сьогодні у нас є шанс, у нас. Якщо ми його проїдемо, то винним буде не Зеленський, а покоління. Бо не Ленін винен в тому, що большевики прийшли, а покоління, яке це дозволило. Так. По великому рахунку, так. Є така робота, а я колись, я люблю таке інколи вивчати якісь роботи якихось людей. Це може бути філософи, це може бути в тому числі Ленін. І мені здається, що в нього є стаття «Роль лічності в історії». І як я читав, нам не задавали так. У нас був такий предмет «Історія КПСС». В мене не було, але я в 11 класі цю статтю читав. Я не хочу підіймати цю тему, але я трохи старший. На пару десятиліть. Угу. Так от, в мене був такий предмет, і в мене взагалі з нього була завжди двійка. Але я читав багато робіт Леніна, і роль лічності в історії, вона значна. Вона дуже значна. Але інколи вона переоцінена.
І те, що ми вип'ячуємо те, що робить Зеленський, і не помічаємо, що на нас дивиться з дзеркала, що робимо ми самі. І оці чвари, які сьогодні між українцями, вони, на мій погляд, не менша загроза для нації, ніж Росія і війна. Ми просто з вами приходимо до одного і того самого, що ці чвари треба прикрутити. Знаєте, от Ющенко, я з ним писала інтерв'ю 2 тижні тому. І він сказав, що мені як президенту не хочеться це говорити, але демократію треба трохи прикрутити. Прикрутити, сказав, так? Ющенко. От я за те, щоб прикрутити демократію. Це перший демократичний президент. Так, я за те, я... Андрійовичу привіт. Віктор Андрійович, так. Віктор Андрійович, я пам'ятаю. Демократію треба прикрутити. І треба було її прикрутити з 91-го року. Я вважаю, що демократію треба... Він обережно висловлюється, бо він президент. Я ж всратий блогер, я можу казати що завгодно. Я кажу, що я кажу взагалі, що демократія шкідлива на нашій ступені розвитку. Я не сказав, секунду ще, що які закони мають бути. Має бути, це секундні вставки, має бути закон, який зобов'язує комерсантів брати на роботу ветеранів війни. А це проробляється ж? Це зараз проробляється? Я давно сказав це, і я запропонував, що мої юристи можуть прописати. Чудово, якщо це проробляється. І я би там зробив квоту, я підказую зараз тим, хто робить, я би зробив квоту на обов'язкову квоту на ветеранів, і якщо ти не виконуєш квоту, ти можеш за подвійну ціну викупити цю квоту, тобто заплатити у бюджет, і це піде на якісь фонди, ну, державні фонди. Ну, якщо ти не хочеш ветерана наймати на роботу, якщо ти не хочеш ветерана наймати, заплати вдвічі. Друге, я би підтримав спеціальності, стипендію, які військові обов'язково. Третє, щоб я обов'язково би зробив негайно сьогодні, це заохочування народжуваності. Щоб за народжену дитину виплачували якісь великі гроші. Да. Спасибі вам величезне. Дійте покушати. Хочу. Тому що ви вже випили все на світі давно. Хочу. А ще треба записати шортс. Вдвоєм. З анонсом. Що запишемо? Ля-ля-ля та поля.